Зараз я роблю заготовки на квіти, які потім будуть відшиті і приклеєні до мапи України. Ініціаторкою створення мапи є голова українського розмовного клубу «Файно» Оксана Муравльова. Ну, зараз десь більше 200 квітів, але, думаю, взагалі буде до 1000. Тому що хочеться, щоб зашита була мапа повністю. Долучилась до ініціативи Оксана Шуляк. До Бережан із Харкова жінка приїхала через повномасштабне вторгнення росіян у березні 2022 року. Заготовочки нам вже дали. Ми тепер робимо квіточку з тканини, голка, нитка. І тако збираємо. Зібрали, формуємо. Потім будемо тичиночку пришивати. Така квіточка виходить. Тканину на квіти дали працівники ательє, каже Оксана Муравльова. Там, де море, більше чогось блакитного хочеться, такого світлого, сонячного. Ще хочемо, щоб навколо мапи у нас було макове поле. Маки – це як згадка про всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Згори, звичайно, що буде у нас тризуб. От, і вже буде така цільна картина до Дня Незалежності. Розмір карти – 2 метри довжини та 4 метри ширини, каже Оксана Муравльова. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.